Україна, на весь світ одна єдина.
край, чарівний край, Черемошай, Дніпра. Край, мій рідний край, пісенний край, завдяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко, моя земля. Шану нашим світлим дням. І у синю даль понад горами лине пісня ця про чудовий край, чарівний край, Черемошай, Дніпра. Край, мій рідний край, пісенний край, завзяття і труда. Ти моя любов, дівчата не гуляли, рушники вишивали,
мережили, шили, пряли, долю виглядали. Варилися в печі вареники, галушки, смачно пахли на столі з часником пампушки. І лилася щира пісня про людську долю та про рідну Україну, про кохання й волю. Ось збиралися дівчата й хлопці, як годиться, у зимовий довгий вечір та на вечорниці. Thank you.
а чутливого на невдачу. Ну, кому я горю? На удачу. На удачу. На удачу, справа. Заберіть всі дівчата, будь ласка. Тече в правій стороні, а якщо прямо? Тече в правій стороні. Якщо тече в правій стороні, тече на удачу. На удачу також. У когось свічка вигодить чи ні? Вигодить. Вигодить. Вигодить.
Ті, хто не знімає на мобільний телефон. Наші хлопці-казаки справжні богатирі, так? Зараз ми все перевіримо. Зараз я вам дам мотузочку. Її треба натягти на поясницю. Заходьте, кружечок. Так. Беріть мотузку ось так, щоб на її питання була. Так. І повертаємося у різні боки. Ти в цей бок, ти в цей бок. Ваша задача – перетягти цю мотузку і двох інших суперників. Так, по моїй команді, по моїй команді. Так, а щоб ви знали, куди тягти, дівчата, допоможу. Катуся, вставай. Як тебе звуть? Оля, так, один, два, шашочки. Оля буде тягнути до Катусі. Тебе як звуть? Влад, Влад буде тягнути. Так, Софія. Так, а Микита буде тягнути до кого? До Дарини, дійсно. До Дарини. Ви повинні дотягнути разом з мотузкою своїх друзів до вашої дівчинки. Зрозуміли? Готові? На старт! Увага! Руш!
Соня тягнешся, сюди Thank you.
зустріч з вами в дальнішем. До побачення, до нових зустрічей!